Вас вітає завод «Техномашстрой». Представляємо вашій увазі ваговий шнековий дозатор ДТЗ-100, розроблений спеціально для ефективного дозування харчових сипучих продуктів, різноманітних порошкоподібних і пилоподібних продуктів у тару масою до 15 кг. Цей напівавтоматичний дозатор забезпечує високу точність і надійність роботи, що робить його незамінним помічником у супермаркетах, магазинах і на підприємствах, що займаються фасуванням сипучих матеріалів. Ваговий дозатор працює в напівавтоматичному режимі, тобто оператор ставить пакет або мішок на зважувальну полицю, а дозатор після натискання на педаль автоматично починає подавання продукту по шнековому живильнику, автоматично здійснює контроль ваги та зупиняє подачу при досягненні заданої ваги. ДТЗ-100 оснащений нижнім бункером об'ємом 400 літрів і легко пересувається завдяки наявності коліс. З його допомогою ви зможете фасувати до 5 доз за хвилину в різні типи упаковки – паперові пакети, поліетиленові пакети та поліпропіленові мішки. Діапазон вагових доз варіюється від 1 до 15 кг, а точність фасування становить до 1%, що забезпечує відповідність сучасним вимогам виробництва. Фасований продукт не спресовується і не налипає на стінки завдяки встановленню вібродвигуна. Керування вібромотором здійснюється на шафі управління, що спрощує й оптимізує роботу. Силу вібрації можна регулювати механічно на самому вібродвигуні. Технічні параметри дозатора включають межу дозування до 15 кг, похибку дозування в межах 1%, максимальні розміри пакетів 800 мм завдовжки та 450 мм завширшки. Пристрій споживає потужність 0,75 кВт, а живлення здійснюється від мережі з напругою 220 В. Компактні габарити. Довжина 173, ширина 95 та висота 135 см. При вазі в 110 кг дають змогу легко інтегрувати дозатор у будь-яку виробничу лінію. Контактні частини дозатора виготовлені з якісної харчової сталі AC304, що гарантує безпеку фасованої продукції. А конструктивні елементи покриті порошковою фарбою для захисту від зовнішніх впливів. Шнековий дозатор ДТЗ-100 поєднує в собі мобільність, зручний дизайн і високу продуктивність, забезпечуючи швидке та якісне фасування продукції. Також звертаємо вашу увагу, що всі вагові дозатори нашого заводу мають відповідний сертифікат якості не лише українського зразка, але й сертифікат відповідності європейським вимогам якості продукції даного типу. Дякуємо за увагу! Якщо у вас виникли додаткові запитання або вам потрібна додаткова інформація, не соромтеся звертатися до нас. Ми завжди готові допомогти вам досягти ваших виробничих цілей. Для отримання додаткової інформації про наше обладнання та його застосування, телефонуйте за безкоштовним номером гарячої лінії, вказаним в описі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі новин, і ставте лайк, якщо вам сподобався відеоролик.